Шановні депутати, відповідно до частини 7 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті 241 Регламенту обласної ради 6-го скликання було видане розпорядження про скликання другого пленарного засідання позачергової 23-ї сесії обласної ради 6-го скликання. Я прошу підготувати електронну систему для реєстрації депутатів. Прошу зареєструватися. У залі 33 депутати.